будь ласка, нам потрібен один волонтер, хто захоче взяти участь в першій частині пісні. Я бачу, цей чоловік вишиті сорочки. Ти хочеш, так? Добре, дівчата, коли я вам показую цей знак, вам треба дуже голосно сказати. Волонтерів, увага, поплескайте нашим молодим акторам. Ви можете поклонитись до публіки. Один раз, там вони вас побачили, майже поклонились. Добре. Сьогодні наші суперстари виступають попами до глядачів. Привітаємо Черібенд і двох дівчат. Лісом, лісом при долині, зозуленька кука нині. Давайте 3-4 разом. Ку-ку. Окей. Гей, гуй, лелія, любування, то велика пасія. Там можете йти, дякую. Гей, гуй, лелія, любування, то велика пасія. То велика пасія, а ми грибів не збирали, не пізьмися любовани, гей гой лелія, любовання, то велика пасія, гей гой лелія, любовання, то велика пасія. Лісом, лісом біля річки подмивила на орішки, гей гой лелія, любовання, то велика пасія. Ми орішки не збирали, лебізьмися любовали, гей гой лелія, любовання, то велика пасія. Гей гой лелія, любовання, то велика пасія. Молодці, тримайте!